Дуже часто задають питання, як самотні люди переживають пандемію. Це питання не таке однозначне, як могло би здатися на перший погляд. Тому що, звичайно, самотні люди дуже часто ходять у людні місця, чи в парки, чи там бари, кафе, ресторани, кінотеатри, для того, щоб просто відчути поруч яких-небудь людей. Нехай вони з ними навіть не мають ніякого особистого зв'язку, але просто відчуття того, що інші люди є поруч, дуже часто самотніх людей заспокоює. Інколи старші люди можуть навіть виходити на вулицю, сідати на лавочку і дивитися на прохожих і цим заспокоюватись. Але дивним чином пандемія, яка змушує людей інколи дотримуватися ізоляції, послаблює самотність самотніх людей, тому що вони відчувають, що в цій самотності вони, так би мовити, не є самотніми, що дуже багато людей зараз вимушено опинилися в самотності. Це розуміння, можна сказати, їх і заспокоює. Тому це індивідуально, на когось це впливає позитивно, на когось це впливає негативно, бо відрізається така можливість побути у людних місцях і відчути, ну, як би дотичність до подій, до життя інших людей. Також дуже часто задають питання, як вимушена ізоляція впливає на психологічний стан людей. Також надзвичайно філософське питання для нашого 21-го століття, тому що якщо ви подивитесь, як люди себе ведуть зараз там на вечірках, на днях народженнях, там чи на будь-які інші масові акції, люди, як правило, сидять у своїх смартфонах і десь перебувають, ну, на теренах інтернету і не дуже то включені в перебіг того, що відбувається навколо них. І в тому сенсі сучасна людина, ну, якби є ізольованою від інших людей апріорі, тому що ця сучасна культура, інтернет-культура, якби спокусила, я би сказав, з одного боку нав'язала, але з іншого боку, в значній мірі спокусила людей перебувати не в контакті один з одним, а перебувати в якомусь власному віртуальному світі. І тому для людей, які звикли до такої форми буття, скажімо, вимушена ізоляція не є чимось неприроднім. В значній мірі, можливо, вони навіть відчувають полегшення, що тепер не треба нікому пояснювати, чому вони не мають бажання з кимось спілкуватися чи кудись іти, чому їм більш цікаво там посидіти десь на своїх віртуальних сторінках у соцмережах або погратися в якісь комп'ютерні ігри. І в тому сенсі це так, як на мене, ця ситуація створює ще більш сприятливі умови для переходу людини, принципово сучасної людини, у віртуальний простір. Що стосується міжособистісних контактів і контакту з самим собою, то тут також не така однозначна ситуація. Можна сказати, знаєте, Кант колись говорив, якщо хочеш пізнати всю глибину пітьми, то залишишся наодинці з самим собою. Так? І в тому сенсі люди, які в контакті з самими собою, загалом легко переносять і одинокість, і ізоляцію, тому що, ну, можна сказати, певна міра одинокості – це нормальний стан дорослої людини, дорослої, зрілої людини. Тому що людина проявляє себе назовні і в соціальному контакті якби лише частково. Дуже велику частку самої себе вона залишає або для рідних і близьких, або навіть лише для самої себе. В тому сенсі, якщо людина навчилася бути з самим собою, то їй легко перебувати на ізоляції. Але можна сказати, от
власне кажучи, і розвиток особистий людини і полягає, ну, лежить на цьому векторі, на векторі прийняття самого себе, різних сторін самого себе і вмінням перебувати наодинці з самим собою. В тому сенсі і для зрілих людей ізоляція не є складною, як на мене. Ну, а крім того, є питання близького оточення, тому що люди, які, наприклад, сидять в локдауні вдома серед своїх близьких, вони, ну, значно, знову ж таки, вимушені значно тісніше контактувати з своїм найближчим оточенням, ніж зазвичай, тому що, ну, таке в нас дуже інтенсивне сучасне життя, що люди інколи живуть в одній квартирі, це єдине, що їх там об'єднує, вони не мають часу часом поговорити один з одним, поговорити з своїми дітьми. Ви можете бачити, що навіть в закладах там розважальних чи масового харчування батьки з дітьми не говорять, діти там сидять в своїх айпедах, батьки можуть між собою говорити або теж не говорять, сидять в своїх смартфонах. І в тому сенсі така от вимушена ізоляція сім'ї може призвести до навіть позитивного ефекту, що люди краще познайомляться один з одним, тому що їм прийдеться допомагати. Батьки зараз вчать зі своїми дітьми уроки, тому що школи закриті, так, і тому що якщо вони не будуть цього робити, діти не зможуть чисто на дистантному навчанні виконувати навчальну програму. І це є складність, звичайно. Ну, для батьків, які зовсім не готові до цього, це дуже складно. А для батьків, які, в принципі, не мали можливості в силу зайнятості, це, можливо, відкриває додаткову можливість познайомитись ближче з дітьми. І тому тут також така ситуація, якщо людина, ну, готова до наближення до самої себе, до наближення до тих рідних і найближчих людей, з якими вона живе, то ця вимушена ізоляція може навіть позитивно повпливати на сімейну атмосферу. А якщо ні, то, звичайно, це приводить до почащення внутрісімейних конфліктів, до підвищення незадоволення, до відчуття, що тебе відрізали від, ну, якоїсь там, скажімо так, мейнстріму того, що відбувається у світі. І така людина може відчувати, звичайно, незадоволення, може навпаки ще більше відчужуватися від найближчого оточення, від самої себе. Тому, як на мене, це є питання культури і питання психологічної зрілості, як людина переживає вимушену ізоляцію.